Усім привіт! Час прогнозу погоди на четвер, 31 жовтня. По всій області очікуємо дуже високий атмосферний тиск. Тому метеозалежним людям слід потурбуватися про самопочуття. А тепер дізнаємося детальний прогноз для Дніпра та міст області. Отже, у Дніпрі синоптики обіцяють плюс 3 в день. Зранку термометри покажуть мінус 2. Протягом дня буде ясно та без опадів. Надвечір очікуємо 0 на термометрах. Вітер слабкий до 3 метрів на секунду. Для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. У Марганці та Нікополі температурний максимум сягне 5 градусів з позначкою «плюс». Вночі температура опуститься до мінус 2. Пориви вітру – до 7 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують мінливу хмарність та плюс 5 в день. Нічна температура в містах – від мінус 3 до мінус 1. Вітер – до 2 метрів на секунду. Середня температура у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді в день – від плюс 2 до плюс 4. Вночі температура опуститься до мінус 3. Вітер легкий – до 3 метрів на секунду. Слідкуйте за моїми прогнозами та нехай погода не робить вам неприємних сюрпризів. З вами була Анастасія Пернет. Гарного вам настрою та до зустрічі на 9 каналі!